Суцільний терор мирних жителів та залякування з боку окупаційної влади. Так про життя в тимчасово окупованій Софіївській громаді Бердянського району розповідає її голова Станіслав Захаревич. Ти боїшся щось сказати, ти боїшся вийти. Навіть за тобою наглядають, приставляють певних осіб, які стежать за тобою для того, щоб ти, не дай Боже, там не передав якусь комусь інформацію або не висловився погано про російську владу. Плюс багато людей пройшли не просто через терор, а через катівні, через карцери, ями. Це десятки людей по території моєї громади. І на превеликий жаль є ті, хто звідти живими не вийшли. Другий момент – це ціни. Ціни, вибачте, просто скажені. Якщо кілограм найдешевшого печива коштує 350-390 гривень, ковбаса найдешевша від 700 гривень, а така, скажімо так, середня – 1200. Готівка туди з території підконтрольної України не доставляється, Укрпошта не працює, люди намагаються отримати готівку через певних посередників там уже на місцях. За словами Станіслава Захаревича, дітей у громаді змушують вчитися за російською програмою. Батькам говорять, або ви віддаєте своїх дітей до школи, або ви будете позбавлені батьківських прав, і дітей вивезуть до Росії. Педагогічний склад, який так званий, який є в тих закладах освіти, доволі строкатий. Переважно це здебільшого це люди, які або ніякого відношення до вчителювання не мали, або ті, хто давно вийшли на пенсію. Є навіть ті, які от викладачі, які лише цього року закінчили школу. Жителі громади купують генератори та запасаються дровами на зиму, каже сільський голова. На території громади газ був у двох населених пунктах при українській владі, скажімо так. Зараз він відсутній повністю. Лісосмуги ще влітку і в другій половині весни практично всі випиляли. Окупанти обіцяли людям халявного вугілля до 3 тонн, але по факту туди привозять лише вугілля за ціною від 12 до 18 тисяч гривень, чого собі люди дозволити не можуть.